Дощовий Купала відвідав цьогоріч Олександрійщину якраз напередодні та під час святкування. Пішла злива, і всі жителі села Олександрівки, де дійства відбували за участі митців районного будинку культури, перемістились всі у палац культури. Але ще напередодні розпалили вогнище, готували марену та купалу, і все за стародавніми українськими звичаями, про які і згадали учасники театралізованого дійства. Будинок культури напередодні свята був повністю заповнений глядачами, чого не побачиш у сьогоднішніх міських виставах. Адже приїзд чималої групи акторів у підтримку місцевим аматорам був якраз до снаги. Разом із акторами побувала на святі голова районної ради Ольга Коріненко та голова сільської ради Віта Бершавська. Дозвольте привітати вас цим святом стародавнім. По старому звичаю, ми кожного року святкуємо це свято. Давні образи та пісні на купальську тематику. Запальні яскраві танці юних учасників хореографічного колективу «Вікторія» з Користівки дарували святковий настрій олександрівцям. На завершення свята сельчани повернулись до місцевого ставка, і саме там відчайдухи спробували почерпнути енергії із води, яка мала магічну купальську силу. Та за давнім звичаєм дівчата пустили вінки.